країні відкриють перший центр ковід-вакцинації на стадіоні. Уже в цю суботу жителі Львівської області, які зареєструвалися через додаток «Дія», зможуть отримати щеплення проти COVID-19 у центрі вакцинації населення, який створять на базі стадіону «Арена Львів». Метою відкриття об'єкту є забезпечення стійкої здатності проводити щеплення зараз і в майбутньому, створюючи своєчасний доступ до вакцин від COVID-19 для якомога більшої кількості дорослого населення України. Ну і тим часом в державі завершили вакцинацію від ковіду понад 100 тисяч людей. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. І нагадаємо, робити щеплення другою дозою почали в травні. А з початку вакцинації всього щеплено майже 1 мільйон людей. І незважаючи на позитивну статистику, з початку вакцинації від коронавірусу медики зареєстрували майже 1500 випадків виникнення побічних ефектів у тих, хто отримав щеплення. Відсоток виникнення так званих несприятливих ситуацій після імунізації становить менше 1%. Ось про це повідомив Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України. До слова, в Україну прибуло 117 тисяч доз вакцини Комірнеці виробництва Pfizer. Її направлять на вакцинацію 4 груп населення – для працівників сфери освіти, осіб з першого і другого етапу, зокрема медиків, що не прищеплювалися раніше, а також для військовослужбовців Збройних сил України, співробітників структур державної безпеки, представників іноземних дипломатичних установ в Україні. Ну, а я зазначу, що рівень смертності в країні зріс. Зокрема, загальна кількість померлих у березні цього року збільшилась на 17 тисяч у порівнянні з минулим роком. При цьому офіційна кількість летальних випадків від COVID-19 в цьому ж місяці вдвічі менше. Про це повідомляє Національна академія наук України. До слова, в Україні планують пом'якшити карантин. Ну, зокрема, планують зняти тимчасові обмеження для закладів громадського харчування та самоізоляції громадян, а також дозволити перетин кордону іноземцям певних країн. Про це під час засідання уряду повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. А ось уряд Грузії ухвалив, що відкриє сухопутні кордони з 1 червня. В'їзд в країну буде дозволений при наявності негативного ПЛР-тесту на COVID-19 або ж свідоцтва про вакцинацію. Японія тим часом запустила програму прискореної масової вакцинації населення в Токіо та в Осаці. Це викликано загостренням ситуації з пандемією у цих містах. Про це повідомляє BBC. Військові розгорнули мережу пунктів, де можуть здійснювати тисячі ін'єкцій щодня. А от Мальта стала першою країною в Євросоюзі, де сформований колективний імунітет від ковіду. В країні кожні 5 секунд вводиться препарат від ковіду, і на сьогодні близько 70% населення вже отримали як мінімум одну дозу. Про це заявив віце-прем'єр-міністр охорони здоров'я Кріс Ферні. Ну і нарешті в Індії зафіксований найнижчий рівень зростання щоденних випадків COVID-19 – лише 196 тисяч. До речі, в Індії, в одному зі штатів, там за те, що ти вакцинуєшся, тобі дають золоту сережку для пірсингу носа. Тобто, ну, ось таким чином хочуть заохочити людей до щеплення. Ось в США, там в Нью-Йорку, чи так, здається, в Нью-Йорку, там дають такий ваучер на пиво. Тобто, якщо ти провакцинувався, можеш отримати безкоштовне пиво. Також роздають лотерейний квиток. Ну, тобто, реально дуже багато всіляких таких заохочень придумали. Ну і сенсаційна новина, пані і панове. Нью-Йорк Таймс опублікувала напередодні дані дослідження американських вчених, що антитіла від ковіду зберігається впродовж декількох років. Ура! Не півроку, як казали раніше, не декількох місяців, декількох років. Свіже повідомлення від New York Times можете перевірити. Тобто виходить, що робити щеплення треба буде не так, як від грипу, а лише раз на декілька років. Так. Дуже цікаво було б це обговорити з епідеміологом чи будь-яким медиком. Думаю, що у нас буде така нагода, так, і поговоримо так із фахівцем.